За час війни в Україні почастішали випадки знущань над тваринами. Про це наголошують зоозахисники. Рівненщина – не виняток. Нещодавно такий прикрий випадок стався на Дубенщині. Жінка не доглядала та морила голодом своїх собак. Це помітили сусіди і повідомили поліцейських. Вони навідались у гості, аби перевірити правдивість даної інформації. Що було далі – дивіться у сюжеті. Добрий день. Ми вас відемо вилучати собаку, тому що собака була в поганому стані і недотримані норми утримання. Ви віддаєте собаку? Ви віддаєте собаку чи добровільно? Скажіть, будь ласка. Ось так у селі Хрінники поліцейські спільно із волонтерами вилучили собаку через неналежний догляд. Знущання над твариною помітила сусідка і звернулася до поліції. Власниця собак спочатку заперечувала провину, а згодом після доказів визнала вину та погодилась віддати чотирилапого волонтерам. Та, на жаль, подібні ситуації не поодинокі, кажуть зоозахисники. Особлива агресія до тварин спостерігається під час війни. Під час активних таких фаз, коли це був панічний страх у людей, то таких проявів не було. Видно, десь на наших територіях страх це відійшов, то такі ситуації з тваринами стали все частішими, на жаль. Для мене це сигнал, що нездорові люди психологічно, вони, на жаль, не виправились, не переоцінили ставлення до життя і продовжують свою таку негативну поведінку до живого. Зоозахисниця додає, що будь-яке знущання над тваринами неприпустиме, навіть якщо ви власник. Особливо не можна морити своїх улюбленців голодом. Якщо ж ви побачили, як над тваринами знущаються, є план дій. Перший момент – це спробувати зафіксувати це на відео. Фото – це один фрагмент. Максимально правильно це відео зробити. І обов'язково одразу повідомляти в поліцію, викликати поліцію, бо має бути заява, в якій вказане це правопорушення. Якщо поліція не реагує, що досить часто буває, тоді це виставляти в публічний простір, не вказувати прізвище людей, адреси, щоб не було якихось інших зі сторони людей реакцій, але звертатись публічно до органів влади, також до поліції, щоб відреагували на таку ситуацію. За знущання над тваринами без завдання тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, а також за залишення тварин на призволяще та інші порушення правил утримання та транспортування, загрожує від 3 до 5 тисяч гривень, але є й кримінальна відповідальність. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.